Bonjour mes amis, enchanté de vous voir. Commençons. Unité 2, leçon 26. Продовжуємо працювати над другим розділом. La cloche sonne, leçon 6. Сьогодні у нас лексичне розмовне заняття. Ми попрацюємо з базовою лексикою цього розділу, перевіримо, що, як ви запам'ятали, закріпимо ваші знання за допомогою лексичних тренувальних вправ. Отже, commençons, починаємо. Traduisez les mots. Рюкзак. Un sac à dos. Книжка. Un livre. Зошит. Un cahier. Фломастер. Un feutre. Пенал. Une trousse. Ручка. Un stylo. Олівець. Un crayon. Лінійка. Une règle. Гумка. Une gomme. Продовжуємо. Клас. Une classe. Заняття. Une leçon. Завдання. Un devoir. Дзвоник дзвонить. La cloche sonne. Дошка. Un tableau. Вчитель. Un maître. Вчителька. Une maîtresse. Звичайно, просто запам'ятати нові слова цього замало. Треба їх навчитися використовувати у мовленні. Тому ми з вами і виконуємо стільки тренувальних вправ. Exercice 1. З'являється для вас нове слово. Coûter – коштувати. Coûter. Combien coûte? Скільки коштує? Combien coûte? Подивіться, regardez, скільки коштують шкільні речі. Regardez, combien coûte? Та складіть речення, запишіть цифри словами. Розглянемо приклад. Combien coûte? La trousse coûte 15 euros. Combien coûte la trousse? Combien coûte le cahier? Combien coûte la carte? Відповіді надайте самостійно, тренуйтеся, розмовляйте вголос. Exercice 2. Nommez les images et trouvez l'intrus. Подивіться на малюнки та знайдіть інтру, зайве слово на кожній картці. Складіть речення. Наприклад, перша картка. C'est le soleil, c'est la lune, c'est le poisson, c'est l'avion, c'est l'oiseau, c'est le parachute. Шукаємо зайве слово le poisson. Складаємо речення. L'intrus, c'est le poisson. Далі виконайте цю вправу самостійно, потім перевірте себе. Продовжуємо працювати з лексикою за нашою темою. Les métiers – предмети, шкільні, дисципліни. Les métiers також перекладаються професії. L'emploi du temps – розклад. Це може бути шкільний розклад або будь-який розклад, наприклад, розклад транспорту. Слідкуйте та повторюйте за мною. Anglais, français, musique, dessin, biologie, géographie, mathématiques, travail manuel, gymnastique, histoire. Ці слова запам'ятати легко, бо вони созвучні українським словам. Отже, попрацюємо з ними трохи, використаємо їх у діалогах. Exercice 3. Ви бачите l'emploi du temps de Lucie Vagrand. Це її шкільні предмети, які вона вивчає, та її розклад.
Вам потрібно зробити свій розклад своїх занять та розказати його. Parlons français. Наприклад, Lundi, j'ai anglais, histoire et dessin. У понеділок у мене англійська історія та малювання. J'ai anglais à 9h10. У мене англійська у 9 годин 10 хвилин. Mercredi, je ne travaille pas. У середу я не навчаюсь. І так далі. Продовжуйте. Розкажіть про кожен ваш день. Exercice 4. Lisez et traduisez les petits dialogues. Lisons ensemble. Читаємо разом. Замість пропусків додаємо дієслово avoir – мати у потрібній формі. Répétez après moi. Tu as musique aujourd'hui? Oui, et toi? Moi, j'ai musique lundi et jeudi. Frédéric a dessin aujourd'hui. Non, il a français et maths. Ses sœurs ont dessin. Vous avez géographie aujourd'hui? Oui, et gymnastique aussi. Et vous? Nous avons histoire, français et dessin. Переклад цих діалогів вам зрозумілий, отже, це один з прикладів використання лексики. Потренуйтесь ще самостійно. Exercice 5. Ситуативний діалог. Франсуа загубив свій розклад, він дзвонить Ніколя та цікавиться розкладом на понеділок та вівторок. Відтворіть телефонну розмову. Traduisez et parlez. Ви бачите переклад цього діалогу, а зараз прочитаємо його разом. Répétez après moi. Слідкуйте. Salut, c'est François. Est-ce Nicolas? Oui, c'est moi. Comment ça va? Merci, ça va. Dis-moi, s'il te plaît. Nous avons l'histoire et les maths lundi. Oui, nous avons l'histoire, les maths. Et encore, nous avons le français. Et qu'est-ce que nous avons mardi? Mardi, nous avons l'anglais et la géographie. Merci. Pas de problème, au revoir. Отже, дзвонити, телефонувати французькою буде appeler. Майже так само, як je m'appelle – мене звати, appeler – дзвонити. Є стаціонарний телефон, un téléphone, є мобільний пристрій, un portable. Un portable, un téléphone. Потренуйтесь, попрацюйте з цим діалогом ще раз самостійно. Наступна лексика цього розділу. Une chambre – кімната. Це слово вам вже відоме. Une chambre. Un mur – стіна. Un mur. Un lit – ліжко. Un lit. Капці. Les pantoufles. Les pantoufles. Чашка. Le bol. Le bol. Ще раз. Une chambre. Un mur. Un lit. Les pantoufles. Le bol. Les verbes. Дієслова цієї теми. Répétez après moi. Повторюйте та запам'ятовуйте. Elle danse. Il chante. Il demande. Il répond. Il cherche. Il trouve. Elle commence. Elle finit. Elle allume. Elle allume la lampe. Elle fait sa toilette. Il avale son bol de chocolat. Il va au lit. Рух.
напрямок. Il entre. Il rentre. Il va. Він йде кудись. Il marche. Він ходить. Il arrive. Il vient. Обидва дієслова перекладаються «він приходить». Il arrive, il vient. Однаковий переклад. Il court. Він біжить. Il court. Exercice 6. Lisez et traduisez le texte. Розташуйте речення у логічному порядку. Знайдіть відповідні малюнки. Розглянемо ці речення. Répétez après moi. Читаємо разом. Drin, il est 7h15. Le réveil sonne. 7:15. Дзвонить будильник. Claude met ses pantoufles. Клод взуває свої капці. Il fait sa toilette. Він приводить себе до ладу. Il avale son bol de chocolat. Він випиває чашку шоколаду. Il prend son sac à dos. Він бере свій рюкзак. Il va à l'école. Він йде до школи. Розташуйте ці речення та спробуйте розказати цей міні-текст, не дивлячись на речення, а лише на малюнки. Успіху! Exercice 7. Ще 2 завдання до цього міні-тексту. Прочитайте варіанти відповідей, перекладіть їх та оберіть потрібні. Потім перевірте себе. У нас сьогодні практичне заняття, тому і вправ так багато. Отже, наступна вправа – Exercice 8. Об'єднати малюнки з реченнями, розташувати їх у логічному порядку, прочитати, перекласти, вивчити нові слова, а потім розказати цей текст по пам'яті. Розглянемо речення з перекладом. Я дивлюсь мультфільми. Je regarde des dessins animés. Потім ми йдемо до цирку. Puis nous allons au cirque. Він дивиться телевізор зі мною. Il regarde la télé avec moi. 11. Ми йдемо дуже швидко. Il est 11h, nous marchons très vite. Неділя – c'est dimanche. О 11:45 ми приходимо до цирку. À 11h30, nous arrivons au cirque. Я вмикаю телевізор. J'allume la télé. Починається спектакль. Le spectacle commence. Поль приходить. Paul vient. Попрацюйте над цією вправою самостійно, а потім перевірте себе, як завжди. Exercice 9. Lisez les dialogues, trouvez l'image. Прочитайте діалоги та знайдіть малюнок. Lisons ensemble. Читаємо разом. Tu donnes les oranges à Susan? Oui, elle aime les oranges. Ти даєш апельсини Сюзон? Так, вона любить апельсини. Vous allez à Paris? Oui, à 10h07. Et dimanche, je rentre. Ви їдете у Париж? Так, о 10:07. А у неділю я повертаюсь. Combien de poissons avez-vous en classe? Nous avons 2 petits poissons rouges et un poisson vert. Скільки рибок у вас у класі? У нас 2 маленькі золоті рибки та 1 зелена рибка. Наступний діалог. Léon, qu'est-ce que tu fais? Je mets mes chaussures, maman. Ça y est. Léon, що ти робиш? Я взуваю моє взуття, мама. Готово. Quelle heure est-il? 9h moins le quart. Merci, monsieur.
Отже, попрацюйте з цими діалогами ще раз самостійно. Exercice 10. Lisons ensemble. Зверніть увагу на носовий звук. Буква сполучення АН, АМ, ви знаєте, дають носовий звук «en». Répétez après moi. Повторюйте за мною. Elle a deux chambres. Une grande chambre pour elle et une petite chambre pour André. Le chat de Madame Van entre dans la chambre d'André. Il chante. Miaou, miaou, salut André. Друга частина. Dimanche, André met son pantalon noir et sa chemise blanche. Il va au cirque avec Madame Van. Madame Van met sa robe blanche. Elle prend son chapeau blanc, son écharpe blanche et un bouquet de roses blanches. Le spectacle commence à 6 heures. C'est super, dit André. Vendredi 30 novembre, il rentre à Rouen. Merci beaucoup, très bien. Exercice 11. Цю вправу виконайте самостійно, додайте слова, яких не вистачає, а потім запишіть, прочитайте та перекладіть. Lisez, traduisez et écrivez. Bonne chance! Остання вправа на сьогодні. Exercice 12. Зробіть переклад, але вже з української на французьку. Зробіть цей переклад письмово, а потім lisez et traduisez. Прочитайте та спробуйте розказати цей текст. Bon chance! Les mots nouveaux – додаткові нові слова, які ви зустріли сьогодні під час заняття. Розглянемо їх ще раз. Répétez après moi. Les matières, l'emploi du temps, le bol, les pantoufles, les dessins animés, l'intrus, puis coûter, arriver, il vient, nommer, nous courons. Попрацюйте з цими словами, а потім вже переходьте до виконання домашнього завдання. Voir et leçon. Що треба зробити? Звичайно, повторити усю лексику, виконати, передивити ще раз усі вправи, виконати 2 вправи письмові та вивчити нові слова. А потім подивіться 3-ю частину цього відео, щоб перевірити себе. La révision – відповіді до вправ заняття 26. 26. Exercice 1. Combien coûte? La trousse coûte 15 €. Les crayons coûtent 4 €. Le cahier coûte 3 €. La carte coûte 7 €. La gomme coûte 2 €. La règle coûte 2 €. Le stylo coûte 10 €. Exercice 2. C'est le soleil, c'est la lune, c'est le poisson, c'est l'avion, c'est l'oiseau, c'est le parachute. L'intrus, c'est le poisson. C'est la famille, c'est le père, c'est la mère, c'est le bébé, c'est la sœur. L'intrus, c'est la montre. Exercice 6. Drin, il est 7h15. Le réveil sonne. Claude met ses pantoufles. Il fait sa toilette. Il avale son bol de chocolat. Il prend son sac à dos. Il va à l'école. Exercice 7. Claude ne trouve pas son sac à dos. Claude не знаходить свій рюкзак. Claude regarde le réveil. Claude дивиться на будильник. Le soir, Claude va au lit. Вже вечір. Claude йде до ліжка. Claude et sa sœur. Claude en auto. Claude le matin. Claude вранці.
Exercice 8. C'est dimanche, j'allume la télé. Je regarde les dessins animés. Paul vient. Il regarde la télé avec moi. Puis, nous allons au cirque. Il est 11 heures, nous marchons vite. À 11h30, nous arrivons au cirque. Le spectacle commence. Exercice 11. Читаємо разом, одночасно. Je prends ma trousse avec les feutres, les crayons de couleur, le stylo et la gomme. Je commence à dessiner. Je dessine un petit poisson rouge. Il nage. Je dessine ma sœur. Elle allume la lampe. Mon copain Georges demande: Tu as une montre? Quelle heure est-il? Je réponds: 4h moins le quart. Oh là là, dit Georges. Nous avons peu de temps. Vite, Marc. Je finis mon image et nous courons chez Christine. Не перекладаємо. Сподіваюсь, переклад вам зрозумілий, бо ви вже вивчили нові слова. Exercice 12. Traduisez. Читаємо разом, одночасно, разом зі мною. À 7h30, Jacques fait sa toilette. Il prend son sac à dos et il va à l'école. Il ne court pas. Il a encore beaucoup de temps. À 9h, il entre dans la classe. À 2h, il rentre à la maison. Le père demande: Comment ça va? Tout va bien, répond Jacques. Il avale son bol de chocolat. Jacques dessine une école, une classe, une maîtresse. Il aime dessiner. À 10h, le garçon va au lit. Якщо ви зробили переклад та знайшли у себе помилки, виправте їх. À très bientôt. Bonne chance. Au revoir, mes amis.